Посадити дерево миру в Івано-Франківську стартувала весняна хвиля всеукраїнської екологічної акції. Вже четвертий рік поспіль в місті її організовує Бюро з питань екології УГКЦ. В такий спосіб, кажуть його представники, хочуть привернути увагу мешканців до проблем навколишнього середовища та водночас збільшити кількість зелених насаджень в нашому місті. Окремий акцент ставиться на насадження хвойних дерев біля церков, які би стали такою гарною, дружньою альтернативою, дружньою до навколишнього середовища. Відзначення свят Різдва Христового, новорічних свят без шкоди для навколишнього середовища. Це насаджене дерево хвойне буде рости біля храму чи біля школи. І не лише короткостроково, так, під час свят радувати наше око, але також круглий рік і віддячуватися за те, що ми залишили йому життя. В рамках акції керівники організували екологічний конкурс «Здай макулатуру, збережи дерево». Запрошують до нього долучатися загальноосвітні, позашкільні навчальні заклади та катехетичні школи. Спочатку дітям потрібно зібрати макулатуру, далі папір продати, за виручені кошти купити дерева та їх висадити. Місце кожен заклад обирає самостійно. Єдине, за умовами конкурсу, учасники повинні надіслати фотофіксацію на спеціальний сайт. А ще конкурс має свої особливості. Саме завдяки збору макулатури можна буде зменшити вирубку лісу, адже 60 кілограм зібраної макулатури рятує одне дерево. Окрім того, целюлозно-паперова промисловість є таким великим шкідником, забруднює навколишнє середовище, зокрема, отруює воду. Відповідно, завдяки зібраній макулатурі можна буде зменшити негативний вплив на навколишнє середовище. Призерів конкурсу Бюро з питань екології Української греко-католицької церкви оголосить на початку травня. Загалом виберуть трьох переможців, які отримують подарунки, комплекти контейнерів для сортування відходів. Тетяна Пасічник, Віталій Магалатій, телеканал 402.